є, відверто кажу, є декілька представників Грузії, які поводять себе дуже негативно, запрошують сюди гостів гастролерів, якими більшості ми їх виловлюємо по дорозі. Частину вдається нам зловити на гарячому після вчинення злочину, але ці групи гастролерів їздять кожен день. Я звертаюся до всіх мешканців Тернополя, районних центрів, тому що це в основному районні центри міста Тернополя, здебільшого. Якщо будете бачити групи людей, які будуть підозріло себе вести, ходити по під'їздах, пробувати квартири, вишукувати, винюхувати, видивлятися, де вчинити злочин, де що вкрасти, повідомляйте поліцію на лінію 102. Ми готові будемо якомога швидше під'їхати для того, щоб розібратися, що це за люди. Будьте обережні з такими людьми, тому що вони досить поводять себе агресивно. При затриманні погрожують працівникам поліції, родичам, що вони там щось зроблять, все ж. Дуже негарно себе поводять. Інше питання. Мешканців Тернополя, Тернопільської області. Прошу і вимагаю, не залишайте особисті і цінні речі в автомобілях. Тому що це віктимна поведінка. Це є така наука віктимології, яка розповідає про поведінку потерпілої, жертви, коли у нас спонукає злочинця на вчинення злочину. Це віктивна поведінка наших людей, коли залишають берсетки, сумки, ноутбуки, інші цінні речі в автомобілях, в основному вони стають жертвами якраз таких злодіїв. Але крім грузинів, у нас багато і місцевих злодіїв є, наркотично залежних осіб, які також вчиняють такі злочини.